Вітаю вас, друзі! У росіян триває їхня істерика з приводу ними ж вигаданої історії про те, що Україна начебто планує застосувати брудну ядерну бомбу. На Україні можуть планувати провокацію з використанням ядерної бомби. Це історія з грязної бомби. Грязної бомби. Грязної бомби. Грязна бомба, грязна ядерна бомба. Оскільки росіяни брешуть, вони ніяк не можуть узгодити свої методички. І за однією із версій кажуть, що начебто ми плануємо застосувати брудну ядерну бомбу на своїй території, але одночасно кажуть, що це буде на території Росії. А як розглядались варіанти применення ядерної бомби на території Російської Федерації? І взагалі, ми зараз тут сидимо і збираємо десь у підвалі брудну ядерну бомбу, але одночасно це має бути ядерна бомба, яку нам дасть Велика Британія. Україна бере британський, наприклад, заряд і наносить удари ядерні по Луганську, Донецьку і по Білгороду. Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні знову про російський ядерний шантаж. На думку росіян, Україна начебто має застосувати брудну ядерну бомбу для того, щоб світ перестав до довіряти Росії та вигнав її з ООН. Щоб повністю подарувати довір'я к Росії в мірі, вплоть до потери статусу постійного члена Совбеза ООН. Звучить дуже правдоподібно, адже Росії зараз увесь світ насправді тільки довіряє. Особливо, коли чує, як росіяни забрехалися щодо тієї ж так званої брудної бомби. Тому що вони ніяк не можуть визначитись, де ж ми маємо її збирати. На Дніпропетровщині чи у Києві. Руководству Восточного горно-обогатительного комбината, расположенного в городе Желтые Воды Днепропетровской области, а также Киевского института ядерных исследований, поставлена задача изготовить ту самую грязную бомбу. А може одночасно ми взагалі цю бомбу збираємо у Чернівцях? По оперативним источникам елементи этой грязной бомбы были доставлены в Черновцы. Просто ніхто не знає, але насправді і Дніпропетровщина, і Київ, і Чернівці – це усе Миколаїв. В Ніколаєві. Що якби є? Ну і зрештою, чому це ніхто не має повірити Росії? Вона ж насправді миролюбива, вона ж не хоче ядерної війни, вона ж ніколи нікому не погрожує, особливо застосуванням зброї масового ураження. Російські пропагандисти ж ніколи не пропонували стирати українські міста із лиця землі. Взяли би Харків! Ясно, що там основний центр логістики, центр обезпечення. Снести з лиця землі, якщо треба. Ніхто не повинен навіть сумніватися у тому, що Росія – наймиролюбивіша країна у світі. А російські пропагандисти теж ніколи не пропонували використати брудну ядерну бомбу проти інших держав. І після цього границю засипати радіоактивним кобальтом. Щоб ні миш, ні вош. Через эту границу більше не переходило. Увесь світ має просто взяти та повірити росіянам, що це точно погані українці планують використати брудну ядерну бомбу, а не росіяни, які погрожували застосуванням ядерної зброї. Абсолютно чітко обозначені случаї, коли допускається применення нами ядерного оружия. І всі закони, доктрини, концепції, стратегії Російської Федерації розпространяються на всю її територію. Хоча ви що, це Лаврова, напевно, хтось підставив, змусив оце сказати, і Путіна так само підставляли. Это не блеф. Абсолютним збігом, випадковістю є також і те, що саме сьогодні росіяни починають свої нові ядерні навчання і приводять свої війська радіологічного захисту у повну бойову готовність. Сили і средства приведені в готовність к виконанню задач в условиях радіоактивного зараження. Росіяни займаються оцим інформаційним тероризмом або для того, щоб приховати свою підготовку до застосування ядерної зброї і потім звинуватити у цьому Україну, або для того, щоб змусити наших союзників на нас тиснути, щоб Збройні Сили України припинили наступальні дії проти російської армії. Бо у російської армії є дуже велика проблема, про яку кажуть на російському ж телебаченні. Россия инициировала специальную военную операцию, не рассчитала свои силы
і вже восьмий місяць не може побідіти. Позиція росіян на фронтах доволі слабка. Із них глузують навіть у тимчасово окупованому Херсоні, де на окремих АЗС відмовляються приймати вже рублі. Здравствуйте. У нас рублі? У нас гривні. А чому гривні? Тимчасово живий колаборант Стрєма Усов визнає, що він зараз із цим нічого не може зробити, що окупанти ніяк на це не можуть вплинути і просто погрожує, що потім колись із цими людьми обов'язково розберуться. Ми готові сьогодні, як тільки ситуація упроститься, буде вже предпосилки освобождення області, ми будемо просто видворяти з території Херсонської області. А ще росіяни вивозять із тимчасово окупованого Херсону не тільки окупаційну адміністрацію, а й російські пам'ятники. По личному указу губернатора Херсонської області Володимира Сальда з території міста були евакуйовані пам'ятники Федору Ушакову і Олександру Суворову. Ну нічого, нехай не сумують. Ми можемо їм відправити, подарувати мера Одеси Геннадія Труханова. Він оперативно вміє відкривати нові пам'ятники Суворову. Олександр Васильович Суворов і одноіменний район, Суворовський район, названий в честь його імені, я думаю, що должен сьогодні вдихнути новий глоток духовності. Правда, я переживаю, що одного Труханова їм може не вистачити, тому що вивезли росіяни із Херсона і ще й пам'ятник Потьомкіну. Ніякої паніки. Отже, ситуація на фронтах у росіян, м'яко кажучи, доволі непроста. І у зв'язку із цим, від цієї непростоти навіть сам Рамзан Кадиров почав дуже важко дихати. Кадирову важко не тільки сприймати нову реальність, у якій Росія не перемагає, а й важко навіть вимовляти слова. Не знаючи, що робити, Рамзан Кадиров, який вже особисто разів 10 брав Київ, про всяк випадок оголосив усім джихад. Валлай, клянусь іменем Всевишнього, це великий джихад. Це великий джихад, який ми всі повинні участвувати. Але зрештою дуже добре, що він не став забувати про головне. Я умру, і всі ми умремо. Попри натяки росіян на те, що вони начебто готують жест доброї волі у тимчасово окупованому Херсоні, на місці ситуація відрізняється. На місці росіяни заганяють зараз мобілізоване м'ясо до Херсону та готуються до вуличних боїв. Але їм це вже не допоможе. Їх це не врятує, просто буде більше дохлих російських окупантів. І щоби це стало реальністю, друзі, і якомога швидше, ви не забувайте про допомогу Збройним силам України. Підтримуйте українське військо, допомагайте ЗСУ, і вони покажуть відмінний результат. А, ну і ще, мало не забув, в контексті розповідей росіян про можливе застосування брудної ядерної зброї, я хотів би нагадати, що оскільки ми із вами українці, ми маємо бути готові до одного, до абсолютно усього.